Вітаю традиційно у цій порі. Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Обласна сесія – важливі рішення. Засідання колегії, обговорення закону про адвокатуру. Залишитись без получення проти закриття залізничної станції. Туристичний сезон, проблеми та перспективи. Ювілей закладу – свято для малечі. Про внесення змін для підвищення ефективності міжнародного аеропорту Ужгород, недопущення зменшення надходжень до місцевих бюджетів та відновлення діяльності Вінградівського райавтодору. Говорили 27 вересня на засіданні сесії обласної ради. Що вирішували та над чим дискутували, розкаже Мар'яна Мартин. Народний Дмитровський. 29 серпня обіймалося життя 22-річного слідчого розвитку відділу поліції Ярослава Мілосердя. І створюємо найщиріші співчуття рідним. Вшанували героїв, які полягли днями на сході. І одразу приступили до сесійних питань. Традиційно розпочали з депутатських запитів, один із яких передбачив виділення коштів у сумі 550 тисяч гривень для закінчення капітального ремонту другого поверху Олешницького ДНЗ номер 2 Виноградівського району. Прохання звернутися до Кабміну озвучив Петро Добромільський. Після чого в залі розгорілася дискусія з приводу питання створення територіальних громад. Останні 5 днів назад у нас у Бірському селі були зібрані збори села стосовно питання існування МНВК. У нас делегації приїжджають, які нічим не закінчилися. Я попросив вас всіх звернутися, а також звертатися в Київ для того, щоб виділити кошти на фінансування цих потреб. Що отримала об'єднана територіальна громада Ільшавського? 442 тисячі. З кабінету з державного бюджету на допомогу. Ну що це що? На 100 метрів дорог? Давайте якось дивитися, не йти на поводу популістів. Згодом депутати підняли і питання відповіді з Верховної Ради на депутатські звернення обласних обранців. Коли на ваше звернення, яке адресоване Верховній Раді чи Кабінету міністрів, дає відповідь громадська організація. Коли ти повторно звертаєшся до Ради, що то неправильно, дає відповідь податкова. Ну що це таке? Приступили до питань запланованих. Ухвалили програми у галузі підвищення рівня безпеки дорожнього руху у Закарпатській області на період до 2020 року. Із розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на 2019-2022 роки. Вирішували і долю Невицького замку, на який чекає реставрація за 11 мільйонів гривень. Є вірогідність, що ця пам'ятка може бути недоступна туристам, тобто там треба вживати заходи. Але тільки власник може робити там якісь певні речі, то зрозуміло, що стоїть завдання якраз зареєструвати право власності. І сьогодні на сесії обласної ради обласна рада доручила здійснити такі дії. Під час засідання ухвалили рішення довиділити кошти для підвищення ефективності функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства ЗОКП «Міжнародний аеропорт Ужгород». Ми довиділили кошти для функціонування аеропорту. Надіємося, що до кінця цього року все-таки Кабінет міністрів, безпосередньо Міністерство інфраструктури дотримає своїх обіцянок, і ми будемо мати функціонуючий вже аеропорт, оскільки на даний момент вони тільки живуть за рахунок коштів обласного бюджету. Скільки коштів довиділили? 1,5 мільйона гривень. Окрім того, призначили нового виконуючого обов'язки директора аеропорту Ужгород. Ним став Ліса Руслан, заступник директора з виробництва. Загалом депутати розглянули 24 основні питання та 6 звернень до вищих органів влади. Об'єднали два комунальні підприємства, внесли зміни до бюджету та до програми соціально-економічного розвитку. Такі рішення приймали на сесії Мукачівської міської ради. Всього 20 питань порядку денного винесли на розгляд мукачівські депутати, ще 6 у розділі «Різне». Окремі питання викликали у залі дискусії. Більше про хід засідання дивіться далі. Мукачівська центральна районна лікарня отримала статус комунального некомерційного підприємства. Також депутати вирішили змінити статус філії Мукачівської ЦРЛ на структурні підрозділи згідно діючого статуту лікарні. Це питання не викликало жодних обговорень у залі. Так само підтримали міські обранці об'єднання двох комунальних підприємств – ММКП «Парк» та ММКП «Ремонтно-будівельне управління».
Я подав пропозицію, що дійсно потрібно, коли ми, як відомо, якісь підприємства, щоб їхні керівники прийшли на сесію міської ради, з підготовленим звітом прозвітували, відповіли на запитання депутатів, тому що дійсно, виходить, підприємство ліквідовується, діяльність завершає. Ну, якби логічно би було все-таки дізнатися громаді і депутатам стосовно результатів їхньої роботи і чого їм вдалося досягти. Доцільність таких, багато таких комунальних підприємств, напевно, є в якихось, можливо, фінансових якихось зацікавленостях. Тобто десь можна з одної фірми на іншу перекинути якісь кошти, якісь підряди, якісь замовлення. Видно, як кажуть, що діюча влада має у цьому якийсь зиск. Несли депутати й певні зміни до міського бюджету. Спрямувати залишок коштів, що склався станом на 1.1.2018 року, по загальному фонду бюджету 33 тисячі гривень до реалізації програм надання правової безоплатної допомоги. По спеціальному фонду бюджету 82,7 тисяч гривень до реалізації програми покращення екологічного стану міста Мукачево. 337 тисяч гривень для придбання встановлення ліцензованого програмного продукту. Залишок власних коштів розподілили, от субвенцію, яку запропонувала місту область на реконструкцію Мукачівської ДЮСШ, чомусь не прийняли. А мова йде про понад 400 тисяч гривень. Депутат обласної ради Інгрід Туріс звернулася з проханням, з депутатським запитом про виділення коштів на реконструкцію ДЮСШ. Тоді воно було підтримано, бюджетна комісія обласної ради підтримала, і на сьогодні, бо сьогодні також у обласній раді сесія, мало бути це питання винесено. Я не знаю, які власне причини, бо не можу зрозуміти причини, коли влада відмовляється від грошей, які приходять від субвенцій, які приходять з інших бюджетів. Це просто дивно. Намір у них був відмовитися від цих коштів, нібито, що ми не встигаємо. Ну, я не вірю, що наші настільки вже досвідчені, скажімо так, влада не може використати 400 тисяч гривень за місяць часу. Ну, це смішно просто. Тут уже питання принципу. Позиція міської влади була така, що відмовитися від цих коштів, так як ремонт даного об'єкту буде проводитись за кошти міського бюджету, коштів достатньо, кошти передбачені. Проект ще не готовий. На комісії дане рішення не було підтримано, тому що деякі депутати, серед яких я, вважали, що від коштів від ніяких відмовлятись не потрібно, тому що додаткові кошти в міський бюджет – це кошти для громадян нашого розвитку. І просто нерозумно відмовлятися з цих коштів. Якщо проект не готовий стосовно реконструкції ДЮСШ, то ці кошти можна було прийняти із силами там управління міського господарства чи ВКБ, здійснити якийсь поточний ремонт цих будівель, тобто кошти можна було використати. Міському голові запропонували вирішити конфлікт із громадою села Ключерки. Нагадаємо, фірма АВА, що займається вивозом та утилізацією твердих побутових відходів і яка обслуговує і Ключерки, вже 2 місяці звідти відходи не вивозить. На думку окремих депутатів, це тиск на громаду через небажання приєднуватись до Мукачева. Це так офіційно в конфлікті САВИ. Насправді це конфлікт із міською владою, із містом. Все так місто вирішило надавити такими брудними методами на громадян, на жителів села, що з тим, щоб вони переосмислили своє рішення, тому що перше рішення їх було, вони не захотіли об'єднатися із містом. Я вважаю, що це взагалі в наші часи в європейському місті такі методи впливу і аргументації своєї позиції є просто неумісними. Це є саме тиск на громаду, тобто не вивезення мусору, тому що рішення однозначно залежить від міського голови і його команди вивозити, наприклад, сміття з Ключерок чи ні. Це спроба тиску, і він тепер чекає, щоб вони прийшли до нього. Тут уже позиція принципова – покласти на коліна владу Ключерок, щоб вона сама приповзла до міського голови і просилася: візьміть нас, будь ласка. А от децентралізаційні питання депутати залишили на наступний тиждень. На позачерговій сесії обранці планують оформити спільність з громадами, які виявили бажання приєднатись до міста, документ, як того вимагає законодавство, щоб його подати на розгляд до області. Суттєво підвищили штрафи за неправильне паркування, перевищення швидкості та кермування без прав. Від сьогодні, 27 вересня, їздити українські водії почнуть по-новому.
Набувають чинності нові правила дорожнього руху та нові штрафи. Перевищення швидкості на понад 50 км за годину в населених пунктах відтепер коштуватиме 3400 гривень замість попередніх 510. Якщо водій спричинив ДТП і втік, теж 3400 гривень штрафу, ще й з можливою конфіскацією. Кермувальника без прав каратимуть на понад 20 тисяч гривень. Якщо ж протягом року це повториться, заплатить уже майже 41 тисячу. Суттєвих змін зазнали правила паркування. До 1700 гривень за неправильну парковку, а грубе порушення, як от стоянка на дорозі, у другому ряду на зебрі чи трамвайних коліях дозволяє евакуювати авто навіть за відсутності власника. Фіксувати порушення, крім патрульних, будуть паркувальні інспектори. Їх набиратимуть місцеві органи. На Хущині судитимуть двох інспекторів праці, які вимагали від приватного підприємця 300 доларів хабара. Як встановили в ході досудового розслідування, державні інспектори управління Держпраці в Закарпатській області за попередньою змовою вимагали та отримали від місцевого підприємця неправомірну вигоду. Той, аби уникнути відповідальності за порушення трудового законодавства, повинен був сплатити гроші інспекторам. Дії підозрюваних кваліфіковані за статтею одержання службовою особою неправомірної вигоди за вчинення дій в інтересах третіх осіб, повідомили у прес-службі прокуратури Закарпатської області. Довідково за вчинення злочину підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади. На Закарпатті затримали керівника одного із структурних підрозділів управління ДСНС на хабарі у 750 доларів. Як встановили правоохоронці, вказані кошти. Службовець вимагав та отримав від місцевого мешканця за його працевлаштування до одного з підрозділів цивільного захисту у місті Ужгород. Чоловіка затримали. Триває проведення першочергових слідчих дій з документування його протиправної діяльності. Прокуратура Закарпаття спільно з управлінням внутрішньої безпеки Нацполіції України в Закарпатській області викрили дільничного Ужгородського відділку поліції при отриманні 14 тисяч гривень неправомірної вигоди. Кошти той отримав за непритягнення ужгородця до кримінальної відповідальності за умисне легке тілесне ушкодження. У Мукачеві відбулось виїзне засідання Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України. Юристи зібралися, щоб обговорити питання про діяльність дисциплінарних органів. Не могли не згадати про реформу адвокатури, зміст якої, за словами юристів, не відповідає міжнародним стандартам і фактично звужує права адвокатів для захисту людей. У Мукачеві відбулося чергове засідання Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України. Зібралися, щоб розглянути близько 30 скарг на рішення, дії та бездіяльність кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатури. Сьогодні різні питання будуть. Перш за все, це питання нашої діяльності, пов'язані з розглядом скарг на дії, бездіяльність, рішення органів дисциплінарних органів, органів колів, кваліфікаційних органів. А по-іншому сьогодні ще будемо розглядати питання, пов'язані з законопроектом про адвокатуру та адвокатську діяльність 9055. І будемо обговорювати, оскільки вже практично у всіх куточках України адвокатська спільнота обговорила і з величезною, переважною більшістю ухвалено рішення про те, щоб рекомендувати зняти його з розгляду. Впродовж 10 років приймався закон, який нині діє. Закон, який відповідає всім мировим стандартам, закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Ми діяли впродовж 5 років на підставі цього закону, і я вважаю, що він відповідає всім вимогам, які потрібно для задоволення потреб як адвокатури, так і громадян, яким надається правова допомога. Що стосується інших законопроєктів, то я вважаю, що всі вони повинні перейти в Венеціанську комісію. Присутні на засіданні кажуть, останні декілька тижнів інформаційна активність щодо реформи адвокатури просто зашкалює. Адвокатське співтовариство завмерло в очікуванні нових законодавчих ініціатив, за якими хочуть відформатувати адвокатів, зробити їх залежними від волі суддів та прокурорів, позбавити єдиного голосу професії. Принаймні про це говорили присутні на комісії адвокатури. Ключове і основне, що зараз є – це те, щоб не допустити псевдореформування адвокатури. Тому що внесений законопроект 9055, який внесений в парламент, не відповідає потребам адвокатів України, робить адвокатуру залежною, слабкою, такою, що буде під контролем держави. Я дивився той закон, який вони хочуть нав'язати нам. Це закон
Філатова. Якщо треба, це треба просто чуть-чуть змінити. Якісь деякі моменти, які я розумію, що треба, ми рухаємося в європейському напрямку, треба змінити, але то, що зараз вони хочуть зробити, це буде повний колапс нашої адвокатури. За словами юристів, першими на недолугість нового законопроекту відреагували саме адвокати Закарпаття, висвітивши усі його невдалі новації та приховані загрози. Закарпаття перше виступило проти внесеного законопроекту і піддало його нищівній критиці. Думаю, що ми не допустимо викривленого реформування з викривленим баченням системи адвокатури України. Тому що, ну ви розумієте, в будь-якому демократичному суспільстві, в будь-якій правовій державі апріорі неможливо її існування без сильної, ефективної правозахисної організації наразі на Україні, яка є адвокатура. Присутні на заході зауважили, зараз в Україні існує морально нерозбещена, добре організована і професійно достойна адвокатура. Такою вона має залишатися і надалі. Але для цього потрібно усунути грубу спробу втручання держави у повноваження адвокатського самоврядування через прийняття невиважених та руйнівних законопроектів. Лише переключившись із сировинної стратегії на інтелект, Україна стане цивілізованою та сильною державою. Про це Юлія Тимошенко пише на своїй сторінці у Фейсбук. Лідер Батьківщини вважає, що найжахливішими цифрами в поточній статистиці є не інфляція, не темпи падіння виробництва і навіть не рівень корупції на митниці. Це сезонні хвороби національної економіки. За політичної волі вони лікуються доволі оперативно, переконана політик. Запропонований новий економічний курс покликаний створити умови, за яких інтелектуали залишатимуться працювати в Україні. Програма Юлії Тимошенко передбачає розробку національної інноваційної стратегії та створення вітчизняної інноваційної екосистеми. На Закарпатті можуть закрити 10 залізничних станцій. В «Укрзалізниці» кажуть, все з метою оптимізації роботи транспорту та зменшення збитків для підприємства. Однак керівництво області категорично проти закриття будь-яких виробничих об'єктів на території області, передусім інфраструктурних. Та й на місцях з такими діями не погоджуються. Детальніше у сюжеті далі. На Закарпатті планують закрити 10 залізничних станцій вантажних перевезень. Лист із таким проханням надійшов до голови ОДА від Ужгородської дирекції залізничних перевезень ПАТ «Українська залізниця». У підприємстві кажуть, усе із метою оптимізації роботи транспорту та зменшення збитків. Йдеться про станції Великий Березний, Жорнава, Есень, Чорнотисів, Рокосів, Боржава, Буштино, Тячів, Солотвино та Кольчино. До прикладу, станція у Кольчині безперервно працює вже більше 70 років. Станція Кольчино на погрузках-розгрузках, відкрита ще при чехах. І тепер при вільній державі за 28 років, да, ми її закриємо. То інтересне питання. Кольчинський селищний голова каже, закриття їхньої станції негативно вплине не тільки на населений пункт, а й на район та область. Прийде час, що 10 підприємств чи підприємців просто закриються, де будуть втрачені і робочі місця. Ми не будемо доодержувати податків, які вони платять і нам, і державі. Селищна рада щомісяця від підприємців отримує до 50 тисяч гривень за користування землею. Але крім того, районний бюджет, державний бюджет одержує податки від доходів фізичних осіб, так зване ПДФО. На думку селищного голови, закривати станцію недоцільно. До того ж, збитковою назвати її не можна. За 2017 рік розгружено чи погружено на Кольчинській станції 394 вагони. Тобто півтора вагона кожен день в середньому йде погрузка або розгрузка. Цього року за 8 місяців вже погружено, відгружено 201 вагон. Як може бути збитково по цій інформації, що я маю, що вони перечислили ці підприємці під 15 мільйонів за 17 рік. А якщо «Укрзалізниця» таки закриє станцію, підприємці відповідно не працюватимуть на території селища. Складнощі виникають уже відтепер. Поки що 2 місяці вагони не подаються. Ми зв'язалися із прес-службою підприємства «Укрзалізниця», однак інформацію з цього питання одразу отримати не вдалося. Вам треба надіслати інформаційний запит
на в.о. голову управління ПАТ «Укрзалізниця» Кравцова Євгена Павловича. Від редакції нашого телеканалу інформаційний запит буде надіслано найближчим часом. Та поки керівництво області наголошує на одному. Закарпатська ОДА категорично проти закриття будь-яких виробничих об'єктів на території області, а насамперед – інфраструктурних. З 1 жовтня в Україні на майже 10% зростуть ціни на газ для промисловості. Оновлені ціни на газ для промислових споживачів оприлюднила прес-служба НАК «Нафтогаз України». Так, починаючи з жовтня, ціни на газ для промислових споживачів становитимуть від 11 до 12 тисяч гривень за тисячу кубометрів, а це на 9,5% більше, ніж ціна у вересні. Щоправда, ці ціни вказані без ПДВ. З врахуванням податку на додану вартість, кінцевий тариф на газ для промислових споживачів може становити щонайбільше 14 586 гривень за тисячу кубометрів блакитного палива. У «Нафтогазі» зазначають, що остаточна вартість залежить від обсягів закупівлі та умов оплати. Рахівське лісове дослідне господарство успішно пройшло наглядовий аудит. Підприємство рекомендоване на продовження дії міжнародного сертифікату, що підтверджує ефективне управління лісом. Сертифікат ФСЦ свідчить, що продукція підприємства надходить з лісів, господарювання у яких здійснюється на принципах міжнародних норм. При веденні лісового господарства враховуються питання охорони довкілля, збереження біологічного різноманіття та інтереси працівників лісогосподарського підприємства та місцевого населення. Міжнародні аудитори й надалі пильно стежитимуть за тим, чи не порушуються лісгоспом у ході господарювання екологічні, економічні та соціальні вимоги сталого невиснажливого ведення лісового господарства відповідно до міжнародних стандартів. Українець намагався провести через КПП «Тиса» цигарки у паливному баку. Зараз чоловік залишився як без цигарок, так і без своєї автівки. Як розповіли у прес-службі Чопського прикордонного загону, виїжджаючи до Угорщини, 30-річний чоловік спробував провести 250 пачок цигарок у паливному баку свого мікроавтобуса «Мерседес». Під час спільного з митниками огляду їх знайшли. Цигарки та мікроавтобус 2005 року випуску вилучили. Загальна сума конфіскованого майна склала 146 тисяч гривень. На допомогу українській армії протягом січня-серпня 2018 року Закарпаття з отриманих доходів перерахували майже 168 мільйонів гривень військового збору. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження цього патріотичного платежу склали на 32,8 мільйони гривень більше. Зокрема, лише у серпні поточного року сплата військового збору в області склала 19 мільйонів 200 тисяч гривень, повідомили в Головному управлінні ДФС у Закарпатській області. Військовий збір утримується за ставкою 1,5% із суми доходу. 15 вогнеборців-рятувальників в Ужгородському замку присягнули на вірність українському народу. Про урочисту посвяту Тетяна Легеза розкаже. Зінько Віталій Віталійович, вступаючи на службу цивільного захисту, складаю присягу і урочисто клянуся. 15 новобранців-рятувальників поповнили особовий склад служби порятунку Закарпаття. Перш ніж приступити до своїх обов'язків, пройшли 3 місяці навчання у навчальному пункті обласного управління ДСНС. Останніми кроками перед роботою – присяга рятувальника, а далі – ще місяць стажування. Рішив допомагати людям. У процесі працюємо, стараємося, будемо працювати. Наразі нестача кадрів в обласній ДСНС складає близько сотні спеціалістів. Хоча це і невелика кількість серед тисячі рятувальників, але в роботі і цю нестачу відчувають. Будуть у різних структурних підрозділах нашої області, зокрема Ужгород, Мукачево, Хуст, Тячів. Ці 15 чоловік не укомплектують до 100% укомплектованості особового складу. Але це процедура постійна, тобто випустяться ці, буде поповнення інших, сподіваємося, і таким чином. Одні йдуть, другі приходять. Таким чином комплектуємо наші підрозділи. На урочисту присягу новобранців прибула і чеська делегація. Ми бачимо, що в Україні за останні 4 роки зроблено більше, ніж за попередні 20. Чеська республіка не хоче стояти осторонь та спостерігати, які відбуваються у вас процеси та зміни. Ми хочемо брати активну участь у допомозі вам. Ми хочемо допомогти вам як матеріально, так і порадою та консультаціями. Які ж урочистості без подарунків? Чеська делегація привезла із собою пожежно-рятувальне спорядження для закарпатських рятувальників.
27 вересня у світі відзначають День туризму. Це свято усіх тих, хто задіян у сфері мандрів, а також усіх, хто хоч раз подорожував. І неважливо, чи це була просто поїздка за місто, чи відвідини іншої країни. На Закарпатті туристична сфера – одна з пріоритетних. З кожним роком відвідувачів регіону стає дедалі більше, а це означає, що перспективи в галузі є. Так само, як і проблеми, які треба вирішувати, щоб туриста не лише привабити у наш край, а й спонукати повернутися знову. Закарпаття – найзахідніший регіон України, де переплилися традиції та культури багатьох народів, що колись населяли цю землю. Цікава історія, неповторна природа, смачна кухня і найважливіше – закарпатська гостинність приваблюють дедалі більше туристів з усієї країни та, й що дуже важливо, з-за кордону. На Закарпатті 2018 рік оголошений роком гастрономічного туризму, і саме цьому його виду цьогоріч присвячували найбільше уваги. Найрізноманітніші конференції, майстер-класи, а також дегустації проводили чи не щотижня. Також не варто забувати про гастрономічні фестивалі. Це і бринза, і свято леквару, і паприки, і добринської, і яблук, і пиво вже був у фестивалі не один, вина червоного та ще божоле. З-поміж таких гастрономічних фестивалів одним з найцікавіших є гуцульська бринза, який щороку у вересні проходить на Рахівщині. В принципі, цей фестиваль – це можливість людям показати, як люди жили 100 років назад, наприклад, як вони годували себе у той час, і, звісно ж, ознайомити їх із прекрасною природою Карпат. Причому саме в той час, коли, як би то кажуть, вона починає мінятися. І ще і не холодно, ну, вже і не жарко. Уже, знову ж таки, десь жовтіє, але й багато зелені. Уже вода чистіша, чим була влітку, вона вже не цвіте, наприклад, як в озерах якихось. Але разом із тим, все одно ще вона недостатньо холодна. Проте відвідувач прагне, щоб його постійно дивували, і фахівці туристичної сфери над цим працюють. А тому асортимент гастрономічних новинок щороку поповнюється. Унікальною родзинкою останніх 2 років – це є равлики. Так? Ми маємо ферму равликів в Хуцькому районі та в Перечинському районі. Це нова родзинка. Дуже цікаві є продукти, які теж почали набирати попиту серед туристів. Це продукція з буйволючого молока. Це у нас є в Олешниках Виноградівського району і Горінчево-Хуцького району. Продукція дійсно смачна і там можна скоштувати справжню рікотту. Разом з тим є чимало проблем у цій сфері, які треба вирішувати. На сьогоднішній момент найбільша проблема на території Закарпаття зв'язана із сміттям. Все більше і більше людей помічають, що приїхали ми відпочивати в чисте місце, а от там на узбіччі валяється купа сміття. І ти з здивуванням для себе починаєш так відмічати, що та, у місті то ще так-сяк, є хоча б якісь смітники. Ну, чим далі від центру міста, тим менше їх стає, і тим більше люди, ну от іде хтось недопалок, куди його кине? 20 метрів до смітника? Ні, він до смітника не піде, він кине прямо собі під ноги, бо так він звик. Тут важливо виокремити бездіяльність місцевих рад від безвідповідальності місцевих жителів. Як варіант, штрафи за засмічення навколишнього середовища. Чи не найбільше уваги наразі приділяють інфраструктурі. Ремонти доріг у пріоритеті. Згідно маркетингового дослідження, біля 53% подорожує в Закарпаття саме на власному транспорті. Далі йде поїзд і маршрутки, автобуси, це вони майже на рівні мають, біля 18%. Дороги з різних бюджетів, і державного, і місцевих, на сьогоднішній день вже ремонтуються, просто відразу все неможливо, поступово. Ще однією проблемою регіону, про яку ми вже розповідали, є громадські вбиральні, яких не вистачає як на трасах, так і в самих населених пунктах. Зі слів пані Любові, роботу у цьому напрямку також здійснюють. Минулого року було проведено конкурс секторальної бюджетної підтримки за рахунок коштів Європейського Союзу. Від нашого департаменту було розроблено і виграв наш проект – це розвиток туристичної інфраструктури, яким передбачено облаштування стоянок, туристичних стоянок вздовж автомобільних доріг.
Цей проект передбачає облаштування 7 пунктів, де встановлять оглядові майданчики. Окрім того, там буде питна вода і, найголовніше, громадські вбиральні. Реалізувати проект мають до кінця 2019 року, а тому час ще є. Щодо інших проблем галузі, то тут хочеться згадати про Укрзалізницю. Незрозуміла політика організації сполучення із Закарпаттям аж ніяк не сприяє розвитку туризму у нашому регіоні. Окрім того, в області ніяк не запустять аеропорт. Очевидно, що проблем багато і деякі з них потребують негайного вирішення. Разом з тим, хочеться вірити, що поступово все владнається і Закарпаття стане тією землею, наближеною до неба. В Орядинському ДНЗ, що на Хущині, виповнилося 50. Ювілей святкували усією сільською громадою. У дитсадку кажуть, їх найбільший здобуток – це вихованці, як теперішні, так і колишні. Вікторія Василинець побувала на святі. У Волятині 50-річний ювілей дитсадка відзначали всією громадою. Кількагодинна концертна програма тішила глядачів, а відбулася вона за участі вихованців ДНЗ, як теперішніх, так і колишніх. Обійшлося і без численних, але таких необхідних подарунків, як для садочка, так і дошкільнят, як від місцевої влади, так меценатів та спонсорів. Сьогодні дійсно у нас ювілей, це 50 років садочка, і за цей період, історичний період, дійсно склався дуже хороший колектив. Колектив однодумців, колектив тих, хто дійсно працює заради виховання наших дітей. Колектив дошкільного навчального закладу потужний, працьовитий та дбайливий. Однак його матеріально-технічна база – ще заслуга і батьків, і тутешньої влади. І наші діточки є учасниками і як сільських фестивалів, конкурсів, змагань, так і районних різних конкурсів різного формату. До речі, колектив нашого садочка декілька років підряд тримав першість кращих з кращих у сільському волейболі. Це колектив, який працює не лише в робочий час, це колектив, який показує свій приклад. Найбільшим надбанням ДНЗ все ж таки є його вихованці та їх досягнення. З цим твердженням важко не погодитись. З задоволенням ходять, дуже хороша їда, годують, вихователі хороші. Мені все любить, усе супер. Власне, Волятинський ДНЗ вперше відкрив свої двері для місцевих дітей у 1968 році. Тоді це були всього дві групи. Наразі їх шість, виховується в них понад 150 дошкільнят. Основна наша проблема – це відбудова, реконструкція додаткового корпусу, який ми відкрили в 2012 році, але зараз хотіли б зробити великий корпус, з'єднати то приміщення з аптекою, що дало б змогу більш повному обсязі забезпечити дітей дошкільною освітою, як п'ятирічок, так і дітей дошкільного віку. Півстолітній ювілей дитсадок зустрів гідно, з певними здобутками, напрацюваннями та планами на найближче майбутнє. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Ремонт доріг, оновлення логістичних маршрутів, столітня церква, реконструкція заради збереження. Це вся інформація, яку на сьогодні підготували журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось незабаром.